На Авдіївському напрямку окупанти продовжують наступ з метою оточення міста. Про ситуацію навколо Авдіївки розповів начальник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, окупанти лізуть з усіх напрямків – з флангів, з півдня та з півночі. Окрім цього, противник атакує в напрямку промзони зі сторони Донецька через «Спартак». В третій хвилі наступу окупанти використовують дуже багато піхоти, а техніку здебільшого в районі промзони. За його словами, ця хвиля наступу відрізняється від двох попередніх, оскільки росіяни трохи змінили тактику. Вони вже не тиснуть бронетанковими колонами. Це пов'язано з погіршенням погоди. Але як тільки вона стане більш-менш сприятливою, вони почнуть її застосовувати активніше. Поки на Авдіївському напрямку окупанти активно використовують авіацію, скидають керовані авіабомби, а також почали більше використовувати касетні боєприпаси. Як повідомили в об'єднаному прес-центрі Силоборони Таврійського напрямку, за минулу добу окупанти 20 разів атакували в районі Новокалинового, Авдіївки та Первомайського. Та попри усі намагання просунутися уперед, ворог не досягнув бажаного для себе результату. Про те, що російські війська розпочали третю хвилю наступу, говорить і директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Він зауважив, що попри шалені втрати, тиск окупантів на місто не зменшується. За його словами, найскладнішою ділянкою є промзона між Авдіївкою і Ясинуватою. Там загарбники використали військову хитрість. Вони зробили підкоп. Через нього російські військові вилізли на поверхню в межах наших позицій, нібито змогли закріпитися, що частково вплинуло на ситуацію в бойових діях. Також ворог намагається зайти до Коксохіму, але його там знищують. Гурець підкреслив, що паркан навколо Коксохіму усіяний російськими тілами. На цій ділянці фронту окупанти також почали застосовувати дуже багато БПЛА. Про таке розповів речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, в залежності від погодних умов, ворог застосовує щодоби від 50 до 100 одиниць БПЛА. Приблизно 60% з них – це FPV-дрони. Штупун додав, що ворог також застосовує БПЛА, що скидають боєприпаси різних типів. Крім того, постійно літають розвідувальні безпілотники. Також він нагадав, що зараз ворог тут зосередив понад 40 тисяч окупантів. Це в основному мотострілецькі частини, але є і артилерія, і танкові частини. Втім, цю кількість окупантів наші військові продовжують активно зменшувати. Зокрема, в районі Красногорівки воїни ЗСУ знищили низку російської техніки. На кадрах робота 1-ї окремої танкової бригади. Зазначається, що з допомогою FPV-дронів було знищено 2 БМП ворога, а також був завданий удар по позиціях загарбників. Військові з 53-ї окремої механізованої бригади показали, як відбили російську атаку в районі Водяного. Відповідне відео військові виклали у своєму телеграм-каналі. На кадрах можна побачити, що під час останньої атаки окупантів воїни ЗСУ ліквідували щонайменше 7 російських БМП разом з особовим складом. Відзвітували про свою роботу військові з підрозділу «Асгард» підрозділу «Очі», які знищили 3 одиниці військової техніки окупантів. Їхніми досягненнями поділилися у телеграм-каналі сухопутних військ. Зазначається, що за допомогою FPV-дронів було ліквідовано російську реактивну систему залпового вогню «Град», 2 вантажівки та особовий склад противника. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 675 російських окупантів. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було знищено 22 одиниці військової техніки ворога, зокрема 2 танки, 8 бойових броньованих машин, 3 артсистеми, 1 систему ППО, БПЛА та 7 автомобілів. Також я розповім про те, що віднедавна росіяни стали використовувати касетні авіабомби РБК-500 для ударів по Авдіївці. Активне використання цих бомб серйозно може нашкодити українським силам. Напевно, головна відмінність РБК-500 від звичайних касетних боєприпасів, які використовують тільки українські військові, в тому, що ними дуже складно бити прицільно і вчасно. Тобто, якщо український оператор БПЛА бачить ворога, він одразу ж може запросити підтримку касетними боєприпасами від артилерії. І цих боєприпасів у артилерії багато. А ось із російського боку потрібен виліт авіації із спеціальними бомбами на певній висоті і дальності, щоб ЗСУ не збили. Але все одно ми їх збиваємо. Тобто практично стрілянина на осліп. До того ж, літак Су-25 може нести на собі тільки 8 таких авіабомб. Тобто дуже обмежену кількість на відміну від касетних боєприпасів. Найістотніший плюс – це масштаб і радіус ураження. Замість 8 касетних боєприпасів можна випустити лише одну таку бомбу. І ефект буде той самий. До речі, можна додати, що використання касетних авіабомб по Авдіївці з російського боку якраз таки військовий злочин. На відміну від використання касетних боєприпасів українською стороною. Авдіївка – заселене мирне людьми місто. А оскільки росіяни стріляють на осліп, то і гине від цих бомб набагато більше
мирних людей. До того ж, багато боєприпасів не розриваються і по факту мінують місто. А ось касетні боєприпаси ЗСУ практично завжди влучають у ціль завдяки коригуванню аеророзвідки. Та й стріляє ЗСУ ними не по містах, а по богам забутих лісопосадках. І от якщо Авдіївка і перейде під контроль окупантів, то це стратегічно не погіршить ситуацію на фронті. Так вважає військовий оглядач Михайло Жирогов. За його словами, якщо це станеться, то росіяни просто вирівнюють фронт. А для того, щоб розгорнути наступ на Костянтинівку і далі на Слов'янську, у них навряд чи вистачить сил та засобів. Він зазначив, що ворог зможе завдавати артилерійські удари на більшу глибину, тому українські міста, що менше страждають від атак РФ, можуть опинитися під ворожою артилерією. Натомість про подальше просування можна буде говорити лише навесні чи влітку. Наразі у ворога немає сил та засобів для наступу. Попри це, Жирохов наголосив, що ситуація в районі Авдіївки складна. Окупанти почали масово використовувати керовані авіабомби та перекидати всі можливі ресурси на цей напрямок. З його слів, російські військові мають завдання взяти Авдіївку до кінця цього року або раніше, до щорічного послання російського президента Володимира Путіна в грудні. Зокрема, це можуть подати як так звану велику перемогу. Михайло Жирохов наголосив, що ситуація є незрозумілою, оскільки невідомі плани нашого командування. Чи плануємо ми утримувати місто? Крім цього, відбувається погіршення погодних умов, що обмежує використання певних видів озброєння – дронів та артилерії. Він вважає, що ми можемо побачити дуже погані результати, якщо не буде проведено локального контрнаступу, який зріже наступальні можливості ворога, або не буде віддано наказу про відхід бригад, що перебувають в Авдіївці.